Шлях до майстерності. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Вступ. Кожен з нас, без винятку, стикається з випробуваннями і викликами у своєму житті. Іноді вони здаються непереборними, і ми могли б здатися. Але, як часто виявляється, сама в ці випробування ховається ключ до нашого розвитку і досягнень. Випробовування це шліфувальний камінь. Який формує нашу душу і наш характер. Розділ перший. Терпляче очікування. Першим кроком на шляху до майстерності є здатність терпіти. Терпіння це не лише здатність чекати, а й здатність залишатися міцним у важкі моменти. У цьому розділі ми розглянемо, як терпіння допомагає нам подолати перешкоди і розвиватися навіть у найскладніших ситуаціях. Терпляче очікування це навичка. Яка вимагає від нас зосередженості, витримки і впевненості в кінцевому результаті? У цьому розділі ми розглянемо, як терпляче очікування стає фундаментальним елементом успіху і досягнень у будь-якій сфері життя зосередженість і самоконтроль важливо мати чітку мету і зосередитися на ній, не відволікаючись на тимчасові труднощі або збочення від плану. Терпляче очікування вимагає від нас вміння контролювати свої дії і емоції навіть у ситуаціях стресу або невизначеності. Розвиток терпимості. Терпляче очікування це як тренування для нашої терпимості. Чим більше ми вправляємося в цьому, тим сильнішими стаємо. Ми вивчаємо терпіти несприятливі обставини і не поспішати з прийняттям рішень або звершенням дій. Будівництво відносин. Терпляче очікування може зміцнити наші відносини з іншими людьми. Коли ми проявляємо терпіння у взаємодії з іншими, ми демонструємо повагу та розуміння їх потреб і перспектив. Стратегічне планування часто терпляче очікування вимагає ретельного стратегічного планування ми маємо усвідомити, що деякі цілі вимагають часу для досягнення, і ми повинні бути готові витримати цей часовий проміжок. Віра в процес. Терпляче очікування передбачає віру в процес і впевненість у тому, що наші зусилля в кінцевому підсумку приведуть до бажаного результату. Важливо зберігати оптимізм і надію, навіть коли ситуація здається складною. Розділ другий терпи і рости. Коли ми приймаємо випробування як частину процесу росту, ми перетворюємо стресові ситуації на можливості для самовдосконалення. У цьому розділі ми дослідимо, як терпіння сприяє нашому розвитку і росту, навіть коли все здається безнадійним. Розглянемо, як терпіння допомагає нам не лише пережити випробування, але й зростати як особистості навіть у найскладніших ситуаціях зміцнення характеру. Коли ми терпимо випробування, ми проходимо через процес, який зміцнює наш характер, кожна перешкода, яку ми подолаємо. Надає нам додаткового досвіду і робить нас сильнішими. Навчання на помилках терпіння допомагає нам вчитися з наших помилок і невдач. Замість того, щоб зневірятися і здаватися після невдачі. Ми використовуємо її як можливість для вдосконалення себе і своїх дій. Розвиток внутрішньої міцності терпляче очікування викликає в нас внутрішню міцність і витримку. Це дозволяє нам зберігати спокій і зосередженість в ситуаціях стресу і тиску, підвищення самосвідомості. Коли ми терпимо, ми маємо можливість краще пізнати себе, ми вивчаємо наші межі, наші сильні та слабкі сторони, що допомагає нам більш ефективно працювати над самовдосконаленням. Стимулювання творчості В деяких випадках терпляче очікування може стати джерелом інновацій і творчих рішень. Коли ми стикаємося з труднощами, ми шукаємо альтернативні шляхи і нові підходи до розв'язання проблем. Розділ 3. Терпіння і внутрішня сила. Справжня сила полягає в здатності терпіти і продовжувати рухатися вперед, навіть коли навколишні умови важкі. У цьому розділі ми вивчимо, як терпіння робить нас сильнішими і допомагає нам знайти внутрішню силу для подолання будь-яких перешкод. Розуміння внутрішніх ресурсів Терпляче очікування допомагає нам відкривати та розуміти наші внутрішні ресурси. Коли ми знаходимося в складних ситуаціях, ми часто знаходимо в собі сили, про які нам навіть не було відомо. Розвиток самодисципліни, терпляче очікування є проявом нашої самодисципліни. Воно вимагає від нас витримки і самоконтролю. Що допомагає нам розвивати ці важливі навички для досягнення успіху в будь-якій сфері життя? Збільшення віри в себе. Коли ми терпимо, ми підтверджуємо нашу віру в себе і в наші можливості. Кожна подія, яку ми переживаємо з мудрістю і терпінням, збільшує нашу внутрішню силу і впевненість в собі. Становлення лідера терпляче очікування часто відрізняє справжніх лідерів від інших. Лідери здатні вести інших навіть у найскладніших ситуаціях завдяки своїй внутрішній силі і здатності терпіти труднощі підвищення рівня толерантності. Коли ми терпимо, ми навчаємося бути більш толерантними до інших людей і до самих себе. Ми розуміємо, що кожен має свій власний шлях і власні труднощі, і ми поважаємо цю різноманітність. Розділ четвертий терпіння і досягнення. Найбільші досягнення часто приходять тим, хто вміє терпіти і не здається перед перешкодами. У цьому розділі ми розглянемо, як терпіння допомагає нам досягати мети і перетворює наші мрії на реальність, наполегливість і наполеглива праця терпляче очікування допомагає нам залишатися наполегливими у своїх зусиллях і продовжувати працювати над своїми цілями, навіть коли досягнення вимагає часу і зусиль. Стійкість у виконанні мети. Коли ми терпимо, ми можемо зберігати свою віру в досягнення поставлених цілей навіть у найважчі часи. Це допомагає нам залишатися зосередженими і впевненими у своїх діях. Розширення зони комфорту терпляче очікування допомагає нам виходити за межі нашої зони комфорту і розширювати свої можливості ми навчаємося приймати виклики і ризикувати. Що може призвести до нових досягнень і успіхів, самовдосконалення і розвиток? Терпіння допомагає нам бути відкритими для вивчення і розвитку. Ми розуміємо, що кожна перешкода є можливістю для уроку і зростання, і ми використовуємо ці можливості для покращення себе, досягнення результів. Найбільші досягнення приходять тим, хто вміє терпіти і не здається перед перешкодами. Терпляче очікування допомагає нам подолати будь-які труднощі на шляху до наших цілей і досягнути успіху у будь-якій сфері життя. Висновок Терпіння це ключ до майстерності і досягнень у будь-якій сфері життя. Через терпіння ми стаємо сильнішими, мудрішими і більш здатними досягати своїх цілей. Нехай ця книга буде для вас джерелом натхнення і мудрості на вашому шляху до майстерності. Терпіть. Терпи, торпець тебе шліфує.